Добрий вечір, Саврі. Вітання. Щиро вітаю всіх, хто з нами. Велике дякую за запрошення. І ми спочиваємо у сім'ї Леоновського і всім близьким, хто має дочинення до цієї життєвої справи. Пісня, яку ми заграємо зараз, вона підкреслює тільки те, що коли щось древне здарається, то самі прості речі в житті такі не становляться безцінними. Тому сподіваюся, ви будете співати з нами. Есть чем закрыться, есть где оставаться. В доме московским, в маршевой хате простые словы и простые речи, простые